Представники морського та суднобудівного бізнесу домовились про співпрацю. Танцювальна акція відбулась на фестивальній площі. Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївському музеї суднобудування і флоту відбулось засідання під назвою «Індустрія морського сервісу». Під час зустрічі представники суднобудівного та морського бізнесу домовились про співпрацю та підписали відповідний меморандум. Зустріч організували у рамках щорічного засідання Європейської морської спільноти. Мета – розвиток у Миколаєві морської галузі. Суднобудування, судноремонт для міста Миколаєва – це, на наш погляд, частина ДНК цього міста. І необхідність відновлення галузі, вона зумовлена, перш за все, потребами ринку і запитом самих підприємств. Під час засідання 9 організацій створили кластер морського сервісу та визначили пріоритетні напрямки спільної діяльності. Це серйозний проєкт, який має на меті розвиток міста та повинен надати нам змогу залучити у місто Миколаїв серйозні інвестиції та створити декілька сотень або тисяч робочих місць. Захід проводиться вдруге. Минулого року компанії визначили одну з головних проблем галузі у Миколаєві. Проблемою номер один, яка вже обговорилась протягом року і про яку, я бачу, сьогодні планується продовжити обговорення і вже є практичні напрацювання, це перш за все підготовка кадрів. Підготовка виробничих кадрів. Це спільна проблема для більшості підприємств, які сьогодні працюють в галузі суднобудування. Аби подолати кадровий дефіцит, учасники кластеру відкриватимуть фахові навчальні центри. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Навпроти обласного палацу культури відбулись танцювальна акція та концерт, приурочений до Дня вишиванки. Участь в заходах взяли понад 1000 учасників. На площі фестивальній збирається молодь. Це дошкільнята, учні загальноосвітніх шкіл та студенти. По всіх закладах освіти сьогодні пройдуть схожі акції. І гасло цієї акції «Вишиванка об'єднує всіх». Навколо фонтану вишукались хлопці з українськими прапорами. Учасники готуються до флешмобу. Всі в вишиванках. Сьогодні я в народній вишиванці. Пробула сьогодні, щоб станцювати флешмоб разом з іншими. На тему української вишиванки. Для мене це символ України, української мови, українського народу. Він означає патріотизм людини. Танець був не дуже складний, танцювали багато людей. Мені сподобалось, так, дуже. Тому що багато позитиву, танцювали багато людей, всі сміялися, раділи. Після танцю почався концерт. Під час заходу люди могли ознайомитися з виставками народної ужиткової творчості учнів різних шкільних та позашкільних навчальних закладів. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Інавгурацію новообраного президента Володимира Зеленського запланували на 20 травня. За це проголосували 315 парламентарів. Таку дату запропонував нардеп Олександр Купрій. Вніс відповідну постанову. Вона була третя за списком. До цього народні депутати відхилили дві постанови, в яких було запропоновано провести інавгурацію 19 травня. Чому 20? Тому що це була найближча дата, щоб ліквідувати ту проблему, з якою зіштовхнулися, коли пан Зеленський погоджував 19. Тобто день вшанування пам'яті жертв політичних репресій.
За підтримки представництва Євросоюзу в Україні відбувся прес-тур «Європа» в Одеській області. У рамках заходу журналісти регіональних ЗМІ з 14 областей України, зокрема, дізналися, яким чином завдяки співпраці з європейськими фінансовими установами можна оновити міський електротранспорт. В Україні за гроші Євросоюзу реалізовують проект оновлення міського електротранспорту. За словами пресаташе представництва Євросоюзу в Україні Давіда Стуліка, проект фінансують за рахунок кредиту Європейського інвестиційного банку під державні гарантії. Також проект отримує співфінансування під місцеві гарантії від Європейського банку реконструкції і розвитку. Термін залучення грошей – до 22 років з пільговим періодом до 5 років. Сума європейського фінансування проекту становить 400 мільйонів євро. Першим містом в Україні, що отримало кредит від європейських фінансових інституцій, стала Одеса. У 2015 році Одеська міська рада уклала договір з Європейським банком реконструкції і розвитку про виділення кредиту на суму 8 мільйонів євро. За ці гроші купили 47 нових тролейбусів. Ми не просто там закупаємо, но покупаємо нові вагони чи там нові рухомий склад, а ми бережливо відносимось до того, що ми маємо. І зараз до цієї концепції переходимо не тільки там країни Євросоюзу. Ця співпраця з європейськими інституціями, вона вже зараз дає свої результати. Тобто ви бачите, що ми модернізували там територію, да? Тут чисто, тут створені такі особливі умови для фахівців підприємства, тут становиться цікаво працювати. Нині за європейські гроші в Одесі впроваджують проект з оновлення трамвайного парку. Завдяки кредиту вдалося направити власні гроші підприємства «Одесміськелектротранс» і гроші з міського бюджету на модернізацію рухомого складу. Вагони ми модернізуємо і зараз готуємося купувати 37 нових сучасних трамваїв, в тому числі 16 багатосекційних, завдяки тому, що отримали європейські кредити на вигідних умовах. Тобто за гроші Європейського інвестиційного банку – це 20 мільйонів євро, які ми отримали під 2% річних на 22 роки. Також це гроші Європейського банку реконструкції і розвитку – це 7 мільйонів євро. Йдеться про комплексний підхід. Тобто завдяки європейському кредитуванню на вигідних для нас умовах ми проводимо системні покращення на нашому підприємстві. До цього таке оновлення рухомого складу робили в 1960-х роках. І на сьогодні Одеса є лідером з реалізації проєктів підтримки розвитку електротранспорту. Одеса – перше в Україні місто-мільйонник, де ухвалили і успішно реалізують наймасштабнішу міську цільову програму розвитку наземного електротранспорту. Ми готові ділитися досвідом з колегами. За власні гроші підприємства, які зекономили завдяки успішній реалізації проекту, в Одесі відкрили єдиний в Україні музей, в експозиції якого є трамвай-снігоочисник, поливомийний тролейбус, платформа трамвая початку 20-го століття. Тетяна Бакоцька, телевізійні новини Миколаївщини. І поки це все. Наступний випуск. Дивіться о 19-й. На все добре.